проєкт закону про імпічмент в першому читанні та в цілому ухвалила Верховна Рада. Документ підтримали 245 народних депутатів, проти були 73. Це парламентарі від фракції «Європейська солідарність», «Опозиційна платформа за життя» та «Голос». Утрималося від голосування у фракції «Батьківщина», а також більшість самовисуванців. Відповідно до законопроєкту, Верховна Рада може усунути президента з посади, приміром, за вчинення тим державної зради. Ініціює процедуру конституційна більшість, а обставини можливого злочину досліджуватиме тимчасова слідча комісія. Висновки ТСК представлятимуть на відкритому засіданні, окрім випадків, коли йдеться про державну таємницю. По тому нардепи звертаються до Конституційного суду та Верховного, щоб ті підтвердили конституційність розгляду. Згодом документ повертають до парламенту, і його мають підтримати щонайменше 338 депутатів. У разі, якщо голосів не вистачить, спікер від імені усієї Верховної Ради має письмово вибачитися перед президентом.